Прогноз погоди на вівторок, 13 грудня. Схід сонця – 7 година 27 хвилин. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у близнюках – 15-та місячна доба. За народним календарем, 13 грудня вшановується пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Андрій Первозванний вважається покровителем морської справи, оскільки перед тим, як стати апостолом, був рибалкою. Наші пращури продовжували на Андрія прислухатися до води. Якщо у криниці тихо, хороша зима буде, а якщо шумить, потрібно готуватись до морозів, курделиці та заметілі. Найнижчий показник температури у Миколаєві – мінус 14 градусів, зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 11,3 у 1982. А ось якою буде погода 13 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 13 грудня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня спостерігатиметься ясна погода, без опадів. Вітер переважно північний, від 4 до 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня сягне позначки 771 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – близько 60%. В Миколаєві нічна температура – мінус 8 градусів, а в день – мінус 4. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 5-10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 3 до 5 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.